привіт усім, хто прагне відкривати свою країну. Вона вражає всесезонно. І ми з Tour de Ukraine не припинимо це доводити. Але ваші відпустки в більшості припадають на літо. Тож ми вирішили ненадовго покинути свою студію і вирушили на захід. Сьогодні зупинка на Величному Поділлі. Пішли, покажу. Навряд чи цю картину варто представляти зайвий раз. І якщо ви досі не бачили її вживу, це туристичний злочин, майте на увазі. Менше з тим, певна, що ви пізнали древній Кам'янець-Подільський, бо у мене за плечима його красива і найвідоміша візитівка – стара фортеця. Квітка на камені – це ще одна красива назва Кам'янець-Подільської фортеці. Вона базується на околиці міста і тягнеться до нього красивим старим замковим мостом. До речі, міст в 11 столітті був справжньою дорогою життя. У мирний час він сприяв торгівлі, а у воєнний був важливим стратегічним об'єктом оборонної лінії Кам'янця. І колись тут важко могли розминутися два вершника. Не те, що тепер. Перша фортеця ще за часів Київської Русі була дерев'яною. А такою кам'яною, могутньою, неприступною її зробили литовські князі Коріатовичі. У 14-15 століттях Кам'янець-Подільський замок був головним форпостом спочатку литовської, а потім польської влади на Поділлі. І його постійно розбудовували. Фортеця – це фактично витягнутий багатокутник із вежами, з'єднаними муром. Колись їх було 18, нам лишилося вже 11, але гарантую, ви не знайдете жодної подібної тут. Колись кожне з цих фортечних ребер виконувало свою окрему функцію. Ось, наприклад, денна вежа, найстарша у замку. В усі часи вона була головним спостережним пунктом, бо з неї відкривалася чудова панорама на околиці. Тому вона постійно була без даху. Кам'янець-Подільська фортеця – одне з семи чудес України і, без сумніву, одна із найжвавіших історичних твердинь. Квиток за символічну ціну перенесе вас у справжнє середньовічне місто із майстернями, наїдками і прекрасною атмосферою. Дістатися сюди найлегше із Кам'янця, що сам по собі вартий окремої екскурсії, але про це пізніше. Прощаюся з вами рівно на тиждень і одразу продовжимо свій Tour de Ukraine. Па!